Вже втретє в Івано-Франківську відбувається перегляд сучасного польського кіно під назвою «Під високим замком». Кожного разу глядачам пропонують найкращі фільми польського виробництва сучасного періоду. Такий захід присвячують Дню Незалежності Польщі, який відзначають 11 листопада. З 9 по 14 листопада в кінотеатрі «Люм'єр» глядачі побачать найсучасніші польські фільми, які розповідають про історію Польщі на шляху до незалежності, боротьбу патріотів проти комуністичного тоталітарного режиму, про сучасне життя поляків в умовах Євросоюзу та допомогу Україні в такий нелегкий час. Представлено близько 30 фільмів, які своїм змістом є надзвичайно актуальними для українського сьогодення. В тим року ситуація є трошки політичні. Цього року є інша політична ситуація, і Україна тепер знаходиться перед великою проблемою. Це військове вторгнення російського агресора, яке час від часу нібито заморожується. Тому в таких умовах ми підібрали фільми, які розповідають про важкі часи в Польщі, коли в нас йшла боротьба проти тоталітарного комуністичного режиму. Звичайно, ми і на своїх телеекранах тепер більше сприймали би польське кіно, ніж телесеріали, що прославляють російську мафію чи їхню міліцію. Шлях налагодження такої якісної заміни на українському телебаченні складний, тому що телеканали в основному приватні. Телекомпанії підписують умови на довгі роки. Телекомпанії підписують угоди на довготривалий період і купують фільми цілими пакетами. Тому те, що дивимося тепер на українських телеканалах, не є рішення теперішнє. То ще ті старі умови, але шанси на зміни в позитивну сторону є. Перегляд сучасного польського кіно є однією з найбільших подій, що презентує польський кінематограф у Центральній та Східній Європі. А для нашої області це завжди яскрава і неординарна подія. Такий непростий, доленосний і дуже історичний момент в нас в Україні, коли весь 2014 рік ми провели в боротьбі, боротьба ще триває. Я думаю, що близькість польського народу нам однозначно потрібна. На урочистому відкритті переглядів польського кіно презентували фільм «Джек Стронг» режисера Владислава Пасіковського, який розповідає про шпигунську історію самотнього гравця польського полковника Куклінського проти совєтського режиму. Ці теми ми, українці, особливо гостро сприймаємо тепер, в період відвертої агресії кремлівської влади проти нашої держави.